Міністерства інфраструктури ми хочемо створити бачення для країни, створити стратегію. Саме з цим ми працюємо, над цим зараз працюємо з нашими європейськими партнерами, з Європейського Союзу. Ми завершили перший важливий етап підготовки драфту національної стратегії України до 2030 року. Це має бути ключовий документ, який визначить подальший розвиток транспортної інфраструктури, нашої індустрії, яка повинна стати локомотивом української економіки і її відродження. Друга, не менш важлива і значуща подія – це сьогодні ми проводимо перше інтерв'ю для майбутніх співробітників технічного офісу розвитку реформ при Міністерстві інфраструктури. Цей проект був спільно здійснений з Європейською комісією, і ці люди, які почнуть свою роботу в якості консультантів, будуть майбутнім кістяком Міністерства інфраструктури після завершення перегляду його функціоналу спільно з європейськими фахівцями, а також після запуску тих реформ, які необхідні нам зробити цього року. Стратегія, яка буде презентована, я сподіваюся, протягом найближчого 3-4 місяців до півроку часу, включатиме всі аспекти, даватиме бачення розвитку індустрії на 15 років вперед. Цього ще в Україні не було, але ми сфокусуємося, власне, на ключових речах, які потрібно зробити, щоб вони були абсолютно реальними, здійсненними і опиралися на чітку фінансову базу. Основні пріоритети нашої стратегії – це ефективність державного управління в сфері транспорту. Ефективність державного управління нерозривно пов'язана з боротьбою з корупцією. Те, що ми повинні зробити в одній сфері і в іншій, мається на увазі побороти корупцію і підвищити значно ефективність використання державного ресурсу, ми зробимо тут в Міністерстві інфраструктури. Це корпоративне управління державними підприємствами, перехід на нові стандарти, які дадуть прозорість, легкість і зручність для бізнесу. І також ми сподіваємося, що Міністерство нарешті відійде від ручного принципу управління галузі, а перейде до формування політики, для якої воно, власне, і було колись створено і покликане функціонувати. Другий пріоритет – це надання якісних та ефективних транспортних послуг. Ми всі маємо масу скарг на автобуси, якими ми користуємося, поїзди, літаки, річковий транспорт, морський транспорт. Ми хочемо дати споживачу гарантії, що він користується якісним і безпечним транспортом, що інфраструктурні об'єкти отримують належний рівень фінансування, який дає розвиток для цієї індустрії. Також це питання енергозбереження, екологічної політики, які завжди були у нас другорядними, але тепер виходять на перший план. Усунення існуючих перешкод для розвитку логістики та мультимодальних рішень в рамках національних коридорів, інтеграція до ТМТ та покращення умов транзиту. Це всі ті речі, які стоять перед нами сьогодні. Третій пріоритет – це забезпечення сталого фінансування транспорту. Ми розуміємо чітко, що без належних джерел фінансування, які є послідовними і гарантованими, розвитку інфраструктури не буде. Я сподіваюся, що цього року парламент зробить важливий крок в напрямку реформування автодорожнього господарства. Ми отримаємо нарешті дорожній фонд. Такі самі речі повинні бути зроблені в інших наших сферах, в першу чергу морській галузі і також річковій та транспортній загалом. Ми повинні розуміти, що споживач, клієнт платить за транспорт. Отже, ці ставки повинні бути легкими і прозорими. Підтримка діалогу з міжнародними фінансовими організаціями є однією з ключовою, враховуючи обмеженість державного ресурсу. Ми переконані, що, власне, співпраця з МФО дасть новий поштовх для України і плюс закордонні інвестори. Четвертий пріоритет – це підвищення транспортної безпеки та надійності. У нас завжди була проблема, що ми прокладали автомобільні шляхи чи їх ремонтували, але обмежувалися виключно дорожнім полотном. Цього року ми відходимо від цих стандартів і мають бути забезпечені всі стандарти безпеки та надійності, комфорту для громадян. П'ятий пріоритет – це підвищення міської мобільності та регіональна інтеграція. Як ви бачите, «Укрзалізниця» зробила суттєвий крок вперед. Ми нарешті починаємо послідовно з'єднувати південь з північю, захід зі сходом і захід з півднем. Я сподіваюся, що цей тренд буде зростати. Ми бачимо величезний попит українських пасажирів на послуги як «Укрзалізниці», так і українських авіакомпаній. Ми повинні продовжувати і закріпити цю тенденцію. На основі цих пріоритетів розроблятимуться відповідні стратегії та заходи, необхідні для досягнення встановлених цілей до 2030 року. Що стосується технічного офісу реформ, як я вам сьогодні сказав, проведуть перші інтерв'ю на
керівника цього офісу і головного юридичного радника. Всього ми очікуємо, що ми отримуємо 21 надфахового представника, який допоможе нам реформувати всі сфери інфраструктури України. Ці люди будуть безпосередньо приймати участь в розробці стратегій, в розробці операційних планів, імплементації цих речей в Міністерстві інфраструктури та державних підприємствах під нашим патронатом. Я вірю, що таким чином ми суттєво підвищимо професіональну якість нашої команди. Ми зможемо дати Україні і платникам податків той продукт, на який вони завжди ремствують, вірніше, відсутність якого вони завжди ремствують і на наявність якого чекають. Ми хочемо знайти не своїх комфортних, а розумних, фахових і патріотичних, які створюють нову парадигму. Тому ми закликаємо через засоби масової інформації подаватися, брати участь у цих конкурсах тих людей, які справді хочуть отримати зміну. Мені дуже приємно, що там за камерами стоїть пан Ашраф. Він, власне, є таким потаємним двигуном Європейської комісії і щоденно з нами працює і дає нову якість, власне, стратегії України майбутнього.